Це залишають батьки, в яких дітки виросли. Вони прийшли чистеньке, воно новеньке, вони залишили, а комусь, у кого немає, прийшов, нікому про це не розказуючи, взяв собі те, що йому потрібно. Ця сімейна кімната в лікарні Царичанської громади працює нещодавно. Її створили для маленьких пацієнтів та їхніх батьків за допомогою програми «Добре». В її рамках випускниці Академії жіночого лідерства, місцеві активістки та урядники виграли мікрогранти для проєктів у власних громадах. Тут ми бачимо один з проєктів, який впроваджено за підтримки програми «Добре». А як він був впроваджений, учасники Академії лідерства для жінок, вони прийшли навчання з розробки проєктів і імплементації цих проєктів в громадах. І після цього у них була можливість подати свої заявки на проєкти, які вони бачили важливі для своєї громади. У необхідності сімейної кімнати тут не сумнівалися, адже медичний заклад обслуговує понад 28 тисяч мешканців Царичанського району, майже 5 тисяч з яких – діти. Не пасуть задніх і у Могилівській громаді. Тут не відстають від сусідів Царичанської ОТГ. Розробили низку проєктів і також звернулися за підтримкою в Добре. Тепер мають сенсорну кімнату у місцевій школі для роботи із дітьми з особливими потребами, у тому числі, зазвичай, через спеціальне освітлення, музику і тактильні об'єкти. Психологічні заняття існують, але місця для їх проведення ніби і не повинно бути. Тому вони завжди проходять у класах, в кімнатах продовженого дня, а тепер ми маємо спеціальний простір. У Могилівській селищній раді з'явилася і нова депутатська кімната. Її відремонтували, забезпечили відповідним обладнанням. Наразі тут проходять місцеві сесії, зібрання та наради. Програма «Добре», вона в першу чергу свою роботу направляє на залучення мешканців громади до участі в місцевому самоврядуванні. І це ініціативи в основному громади. Зініціювали в громаді появу алеї друзів – місцева молодь. Разом фарбували, встановлювали лавки та білили дерева. В ході реалізації проєкту залучили батьків, молодих батьків. Хлопці відгукнулись, самі своїми руками приходили, копали. За алеєю друзів, кажуть, згодом з'явиться цілий парк, зона Wi-Fi та місця для відпочинку. Ми бачимо результати від співпраці із громадами. Ця співпраця дуже результативна. Її учасники можуть на дотик це відчути. Анна Вернігорова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.